3 в сотому степені дорівнює. Дивимось по відповідях. Варіант А. При множенні степенів з однаковою основою основа залишається без зміни, а показники додаються. 10 додати 10, отримаємо 3 в 20 степені. Варіант А не підходить. Риска дробу означає дію ділення. При діленні показники віднімаються. Основа трійка без зміни. Від 1000 віднімаємо 10. 990. Не підходить. Варіант В. 3 в 50 додати 3 в 50. Це 2 рази по 3 в 50 степені. Теж не підходить. Варіант Г. При піднесенні до степеня показники перемножаються. Отже, 10 множимо на 10 буде 100. 3 в сотому степені. Варіант Г.